8 вересня – особливий день у календарі. День, присвячений тим, хто носить імена ангелів. Це день, коли ми відзначаємо не лише імена, але й людей, які їх носять, їхні досягнення та внесок у наше життя. Сьогодні ми вітаємо Івана, Георгія та Марію – трьох людей, чиї імена мають глибоке коріння в нашій культурі та історії. Кожне з цих імен має свою унікальну історію та значення. Іван – це ім'я, яке символізує милосердя та доброту. Георгій – це ім'я, яке асоціюється з мужністю та силою. Марія – це ім'я, яке уособлює чистоту та благородство. Це час для щирих привітань, теплих побажань та роздумів про значення цих дорогих імен. Ми обмінюємося подарунками, обіймами та добрими словами, щоб показати нашу любов та повагу. Давайте заглибимося у світ цих імен, розкриємо історії, які вони зберігають, та риси характеру, які часто асоціюються з їхніми носіями. Іван, Георгій та Марія – це не просто імена, це символи нашої спадщини та культури. Приєднуйтесь до нас, щоб привітати Івана, Георгія та Марію, досліджуючи красу та традиції, які роблять цей день таким особливим. Разом ми можемо відчути дух цього свята, насолоджуючись моментами радості та єдності. Ім'я Іван, що походить від давньоєврейського імені Йоханан, має глибоке значення – «Бог милостивий». Воно говорить про божественну прихильність, милість і безмежну любов, даровану людству. Івани часто сприймаються як люди, які втілюють ці якості, ідуть по життю з добрим серцем і співчутливою душею. Їхня спокійна вдача і готовність прийти на допомогу роблять їх вірними друзями та порадниками. Івани мають тиху силу, чия, долаючи труднощі зі спокоєм та знаходячи розраду у своїй вірі. Георгій, що походить від грецького імені Георгіос, укорінене в самій землі. Це ім'я несе в собі глибокий зв'язок з природою, відображаючи сутність людини, яка працює на землі. Означаючи хлібороба або землероба, це ім'я викликає відчуття вкоріненості, практичності та тісного зв'язку з природою. Георгій не просто працює на землі, він живе нею, відчуваючи кожен її подих і кожен її рух. Георгії часто виявляють природний ентузіазм до життя, підходячи до кожної справи з безмежною енергією та заразливим запалом. Їхня пристрасть до роботи на землі відображається в кожному їхньому русі, в кожному їхньому дні. Їхня товариськість і здатність знаходити спільну мову з іншими роблять їх природженими лідерами, надихаючи оточуючих своєю відданістю та працьовитістю. Георгії не тільки працюють на землі, але й об'єднують громаду навколо себе, створюючи міцні зв'язки та підтримуючи один одного. З віком Георгії часто спрямовують свою енергію на досягнення своїх цілей з непохитною рішучістю, досягаючи успіху завдяки наполегливості та стійкості духу. Вони стають прикладом для інших, показуючи, що завдяки важкій праці та відданості можна досягти великих висот. Їхні досягнення на землі є свідченням їхньої наполегливості та любові до своєї справи. Марія – ім'я, яке лунає крізь історію та культури, займає особливе почесне місце. Це ім'я, яке несе в собі багатство історії та культурних значень, відображає силу та красу жіночої душі. З корінням у єврейській, арамейській та єгипетській мовах його значення багатогранне, охоплюючи кохану, бажану дитину, гірку та звеличену. Це ім'я, яке несе в собі історію та традиції, передаючи їх з покоління в покоління. Ця багатогранність відображає глибину та силу, які часто асоціюються з тими, хто носить це ім'я. Марії відомі своєю здатністю долати труднощі та знаходити внутрішню силу в найскладніших ситуаціях. Марії мають особливу привабливість, випромінюючи тепло і співчуття. Їхня здатність дарувати любов і підтримку робить їх незамінними в житті тих, хто їх оточує. Їхня турботлива натура та непохитна вірність роблять їх стовпами міцності для своїх близьких. Вони завжди готові прийти на допомогу, підтримати у важку хвилину та поділитися своєю мудрістю. Марії часто долають життєві негаразди з грацією та стійкістю, знаходячи радість у простих речах та зустрічаючи випробування з непохитною вірою. Їхня здатність знаходити світло навіть у найтемніші часи є прикладом для всіх нас. Вони вчать нас, що справжня сила полягає в здатності любити, вірити та ніколи не здаватися. Розділ 5. Щиросердні привітання для Івана. Дорогий Іване,
У цей особливий день, коли ми святкуємо твій День Ангела, нехай тебе огортає тепло Божої благодаті, як затишне обійми. Нехай твоє добре серце і надалі буде джерелом сили та розради для всіх, хто зустрічається на твоєму шляху. Нехай твоє життя буде наповнене радістю, сміхом та непохитною підтримкою близьких. З Днем Ангела, дорогий Іване! Розділ 6. Теплі побажання для Георгія. Георгію, у цей день, коли ми вшановуємо твоє ім'я, ми славимо твою безмежну енергію, твій заразливий ентузіазм та твою непохитну рішучість. Нехай твій шлях буде вимощений успіхом. Кожен твій крок веде тебе ближче до твоїх мрій. Нехай твоє життя буде пригодою, сповненою захопливих можливостей та змістовних зустрічей. З Днем Ангела, дорогий Георгію! Розділ 7. Благословення для Марії. Марія, твоє ім'я викликає відчуття грації, сили та безмежної любові. У цей особливий день ми славимо ті прекрасні якості, які роблять тебе такою особливою. Нехай твоє життя буде гобеленом, витканим з ниток радості, любові та самореалізації. Нехай твій співчутливий дух і надалі яскраво сяє, осяваючи життя всіх, хто має честь тебе знати. З Днем Ангела, дорога Марія! Розділ 8. Святкування Дня Ангела. День Ангела, або іменини, як його називають в Україні, це давня традиція, глибоко вкорінена у східній культурі. Це день вшанування свого небесного покровителя, святого, чиє ім'я носиш, і святкування особливого зв'язку з ним. На відміну від дня народження, який фокусується на даті народження, іменини святкують духовний аспект життя людини, визнаючи керівництво та захист її небесного покровителя. Розділ 9. Цікаві традиції та факти. Традиційно іменини вважалися важливішими за день народження. Їх часто відзначали сімейними посиденьками, святковими обідами та щирими побажаннями. Було прийнято відвідувати церковні служби, запалювати свічки на честь свого небесного покровителя та молитися про його подальше керівництво та захист. Цікаво, що в деяких культурах дата іменин визначала риси характеру людини і навіть пророкувала її майбутнє. Хоча ці вірування з часом, можливо, і згасли, традиція святкування іменин залишається чудовим нагадуванням про духовний вимір життя. Розділ 10. Висновок. День радості та роздумів. На завершення нашого святкування Івана, Георгія та Марії давайте пронесемо дух цього особливого дня далі. Нехай він буде нагадуванням про те, щоб цінувати власні імена, шанувати традиції, передані нам нашими предками, та цінувати ті унікальні якості, які роблять кожного з нас тим, ким ми є. Нехай цей день буде наповнений радістю, роздумами та новим відчуттям вдячності за дар життя та благословення, які нас оточують.